Австралія готує для України новий пакет допомоги на 100 мільйонів доларів. Про це сьогодні у Львові домовлялися прем'єр-міністр України та Австралії Денис Шмигаль та Річард Марлз. Половину від зазначеної суми планує спрямувати на закупівлю зенітно-ракетних комплексів. Ще понад 30 мільйонів доларів підуть на безпілотники в межах коаліції дронів. І деталі про домовленості просто зараз маємо змогу дізнатися від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Він долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Денисе. Слава Україні! Героям слава! Бажаю вам здоров'я! Сполучені Штати виділили новий пакет допомоги, де передбачена і фінансова підтримка. Для початку розкажіть, чи вистачить нам коштів в цьому році, аби профінансувати всі критичні видатки бюджету, в тому числі пенсії, зарплати і соціальні допомоги? Ми вдячні Сполученим Штатам. Дійсно, Конгрес проголосував і виділив для України 61 мільярд доларів в цьому році. Президент Байден невідкладно підписав даний закон. Допомога вже розпочата. 50 мільярдів – це значна військова частина цієї допомоги. І вона вже надходить в Україну для підтримки наших Збройних сил, для підтримки наших спроможностей захищати нашу державу. Ще частина цих коштів, саме 7,5 мільярдів доларів, це пряме бюджетне фінансування. Це якраз та частина бюджетного пазлу, якої нам не вистачало для того, щоб закрити дефіцит бюджету до кінця цього року. Фактично, ми точно впевнені, що цього року, і ми, чесно кажучи, впевнені вже і в наступному році, ми точно профінансуємо всі соціальні платежі, всі пенсії, всі субсидії. Тобто все, що держава має виконати, ми будемо виконувати вчасно, без затримок, в повному обсязі. І, власне, американська допомога дає нам впевненість в виконанні цих зобов'язань на 100%. Звичайно ж, там передбачені і додаткові платежі для підтримки співпраці між нашими бізнесами, для інших проєктів гуманітарного, інфраструктурного розвитку. Тому це значна підтримка. Окрім того, ми маємо європейський проєкт на 50 мільярдів євро, 16 з яких отримуємо цього року. Буквально два дні тому отримали 1,5 мільярда євро від Єврокомісії. Також у нас працює чотирьохрічна програма МВФ на 15,6 мільярдів доларів на 4 роки. Тобто всі ці ресурси є якорем фінансування бюджету України, а також для нашої військової підтримки протягом війни. І повернемося до австралійської військової допомоги. Це 100 мільйонів доларів. Ваша зустріч з прем'єр-міністром Австралії і не лише, а ще й з міністром оборони Австралії. А розкажіть нам, про що ви домовилися, які перспективи співпраці, особливо у військовій сфері? Сьогодні у Львові відбулася дійсно така визначна чергова зустріч з нашими партнерами, віце-прем'єр-міністром Австралії, міністром оборони. Також був головнокомандувач Збройних сил Австралії, велика потужна делегація, яка привезла нам черговий транш, черговий потужний проект, як ви сказали, на 100 мільйонів доларів, частина з яких, половина з яких – це підтримка наших ППО, систем протиповітряної оборони. Частина – це зобов'язання Австралії в коаліції дронів, куди вона долучилась, яка ініційована Великою Британією і Латвією. І частина – це інша техніка, інші частини, амуніція для наших Збройних сил. Але крім цього, ми домовились з Австралією про розробку і підписання угоди про уникнення подвійного оподаткування. Ми домовились, і Австралія продовжила режим безмитної торгівлі ще на 2 роки, до 2026 року, до фактично 7-го місяця 2026 року продовжений режим безмитної торгівлі для українського бізнесу в Австралію. Також маса інших домовленостей. Ще раз Австралія запевнила нас в підтримці формули миру президента України Володимира Зеленського. Ми домовились про участь Австралії у відповідному мирному саміті, який відбудеться у Швейцарії влітку цього року. І інші домовленості. Ми подякували Австралії за безпрецедентну підтримку в усіх сферах, і в санкційній, і в гуманітарній, і в військовій, і в фінансовій. Це дійсно наші партнери, і хоч вони знаходяться далеко на іншій точці нашої планети, але це насправді наш потужний друг, наш партнер, наш союзник в підтримці проти
проти цієї агресії російської, в підтримці відновлення України, в підтримці розвитку співпраці між бізнесами наших країн. Ми домовились піднімати товарооборот між нашими країнами. Тобто всі ці домовленості сьогодні в продовження безпрецедентного візиту прем'єр-міністра Австралії в 2022 році також запросили ще раз відвідати і переконаний, що наша співпраця буде продовжуватись. Крім делегації з Австралії, сьогодні у Львові також перебуває потужна делегація з Данії на чолі з міністром оборони. Вони також відвідали ряд військових об'єктів, і ми домовились про абсолютно безпрецедентну співпрацю і підписана відповідна угода про наміри, лист про наміри, про закупівлю датчанами української військової техніки, українського виробництва, яка в подальшому буде передана українським збройним силам. Це перший такий приклад. Ми будемо продовжувати цю роботу, підсилюючи виробництво найкращої української зброї, зброї перемоги. І я переконаний, що не лише Данія, але й Євросоюз, інші наші країни-партнери долучаться до такого підходу, такої ініціативи. Пане прем'єр-міністр, наскільки мені відомо, ви сьогодні не лише у Львові, ви сьогодні також працювали на Волині. Саме в цьому регіоні цікавить, як триває зведення фортифікацій, скільки коштів уряд виділив на це по всій країні, що передбачає таке будівництво. Звісно, те, що можете розказати, що не стане зайвим для ворога, не розкриє ніяких таємниць. І на Волині, і на Львівщині ми урядовою делегацією фактично проінспектували хід будівництва фортифікацій, військових фортифікацій. Уряд виділив для цих цілей лише за останній час 38 мільярдів гривень. Такі фортифікації будуються в 14 областях. Є відповідні дедлайни, є відповідні затверджені Генштабом плани і графіки. Ми ще раз подивились щодо виконання цих робіт. Сьогодні практично потужності всіх українських бізнесів будівельних задіяні в таку роботу. Ми активно зводимо їх в усіх прикордонних областях, в усіх областях, де відбуваються бойові зіткнення, де проходить лінія фронту. Ми продовжуємо підтримувати, координувати цю роботу. Крім цього, ми також проінспектували хід будівництва, завершення будівництва другого рівня захисту на енергетичних підстанціях в цих областях. Ще раз переконалися, що роботи тривають, будуть завершені вчасно, частина вже завершена, вже цей захист здійснений, він вже працює, захищаючи наші енергетичні об'єкти, захищаючи енергетичне обладнання. Зважаючи на чергову атаку Російської Федерації, яка була здійснена сьогодні вночі на цивільні енергетичні об'єкти нашої енергетичної інфраструктури, ми знову ж таки понесли втрати, але при цьому енергосистема залишається збалансованою. По Україні, окрім Харківщини і частини деяких районів інших східних і південних областей, у нас графіки відключень не застосовуються. Протягом цих вихідних не передбачається застосування завдяки теплій погоді, сонячній. Але, звичайно ж, я вчергово закликаю українців, український бізнес, українських підприємців дуже ретельно ставитись до використання електроенергії у зв'язку з систематичною терористичною діяльністю Російської Федерації щодо руйнації нашої цивільної енергетичної інфраструктури. Звичайно ж, наші енергетики відновлюють ці речі, ми маємо підтримку від партнерів, ми домовились зі всіма країнами, які мають аналогічне енергетичне обладнання, нам ця допомога надходить, роботи виконуються дуже оперативно. В Сполучених Штатах ми домовились з USAID про допомогу у відновленні енергетичних об'єктів. Тобто сьогодні ми не самі, весь світ допомагає нам відновлюватись. Ми захищаємо ці об'єкти і прикриваємо їх і засобами ППО. Також окремий проєкт розроблений і вже в більшій мірі реалізовані по захисту РЕБом, засобами радіоелектронної безпеки енергетичних об'єктів. Але попри це, частина ракет, частина дронів російських терористів все ж таки досягає цілей і систематично руйнує об'єкти нашої інфраструктури енергетичної, особливо генерації. Тому мусимо бути уважними до споживання електроенергетики. Пане прем'єр-міністре, хочу уточнити, а які ті критичні умови, коли доведеться повернутися до масових графіків відключення?
Це сенситивна інформація. Я би, звичайно, не хотів давати її в ефір, коли ворог буде розуміти, куди, скільки часу йому лишається. Ми в будь-якому випадку будемо витримувати, відновлювати, ремонтувати наше обладнання. Ми будемо всім суспільством, я переконаний, економно споживати електроенергію для того, щоб не дати ворогу взагалі підстав втішатися з того, що вони досягли будь-якого результату. Тому запевняю вас, станом на сьогодні енергосистема збалансована, працює, ніяких блекаутів або відключень ми не передбачаємо, за виключенням, повторю, прифронтових областей, де енергосистема фактично розбита завдяки прильотам ракети С-300, завдяки досягненню артилерії, тобто в безпосередній близькості. Тобто ці області відомі, у них застосовуються планові графіки відключень, там всі наші громадяни знають. І ми працюємо над тим, щоб децентралізувати і поставити туди протягом літнього сезону, власне, так звані децентралізовані джерела електроенергії, це і газові турбіни, це і когенераційні установки, це модульні котельні для того, щоб забезпечити постачання тепла. Всім цим займаються профільні міністерства. Ця робота уже зараз відбувається спільно з нашими партнерами і, зокрема, із українськими компаніями-виробниками відповідного обладнання. Тобто, я переконаний, що ми будемо рухатись далі і захищати нашу електроенергетику і тримати енергосистемі баланс. Дякую, що заспокоїли. І дякую вам, що знайшли, пане прем'єр-міністр, час для нас і для ефіру. Це був Денис Шмигаль про новий пакет допомоги, який готує для України Австралія і не тільки.